нашому проєкту дитячому рівно 2 роки. Два роки ми з вами малюємо військовим свої роботи, даруємо тепло, любов. І я думаю, ми не будемо припиняти це робити. Сьогодні у нас в гостях неймовірні люди. Художниця Тетяна Копитова і Олександр Дерманський. Світанку їхньою вулицею прокотився тяжкий гуркіт. Повз будинок рухалася колона танків і вантажівок. Хазяйка злякано затулила фіранкою улюблене ласочене вікно. У нас дуже давня була мрія познайомити діток із письменниками, які пишуть для дітей. І от саме непухнасті історії для дітей сьогодні вразили і дорослих, і вразили нас. Правдиві, живі історії. Дуже круто написана книжка. І от ми всі сьогодні спостерігали, як і плакали, і діти слухали з задоволенням. Зазвичай я бачу, як сяють очі і як діти усміхаються. А тут вони були задумливі, вони принишкли, насторожилися. І, ну, власне кажучи, для мене важливо, що книжка справляє ефект. Українська книжка – це дуже важливо для наших дітей, бо це культура, це певний рівень і це, звісно, там патріотизм і любов до своєї країни. Там є дуже багато зворушливих моментів, і я сам, коли читаю, іноді важко втримати голос, бо воно підступає, бо, ну, це книжка про почуття. Поряд крутилися їхні тварини. 11 собак і 6 котів. Ну от, нявкнув Потап, і ваші тікають. Вони і так щось довго затримались. Ми ще місяць тому чкурнули. Я почала малювати війну саме очима тварин. І коли почалося повномасштабне вторгнення, коли люди почали їхати з Києва, там з області, вони побачили якось випадково цю ілюстрацію в інтернеті і зрозуміли, так точно, треба хапати кота. І я дуже радію, що завдяки цій ілюстрації люди взагалі там багато хто подумав про своїх тваринок, собачок і котиків. Мені здається, тут діти відчули свою причетність до цих історій, що це не просто от книжечка там з магазину, це важливо. Клуб врятованих непухнастих історій. Мені сподобалося про корівку, який поставили протез. Там є і про війну, і сумні моменти, але вона одночасно і казкова. Ми будемо формувати нашу дитячу бібліотеку, де дітки з батьками зможуть приходити не тільки повечеряти, поснідати, поспілкуватись, а взяти книжечку, почитати. Тому саме сьогодні ми рухаємось далі і потихеньку починаємо формувати нашу дитячу бібліотеку.